взагалі, якщо дитина ваша випльовує їжу, яку ви їй даєте, їй вона не подобається, можливо, краще почати з іншого чогось. Можливо, це не до смаку. Але знову ж таки, через деякий час повернутися до тієї ж самої їжі. Часто мами в прикормі, наприклад, використовують монопродукти. І дітям це не дуже подобається. Вони більше люблять, щоб був якийсь смак. От коли ви з'єднаєте ту ж саму, там, наприклад, картоплю чи якусь брокколі, і ще додатково посолити, а солити обов'язково потрібно. Тому що особливо в жаркий період, коли дитина пітніє, вона втрачає натрій, і нам треба його поповняти. От якраз він поповняється сіллю, тому солити обов'язково їжу потрібно. Додавляти туди, наприклад, оливкове масло рослинне, або соняшника, або кукурудзяне, щоб дитині був смак, щоб вона їла їжу, щоб вам хотілося її їсти, а не тільки вашому малюку. В такому випадку дитина ваша не буде відмовлятися від їжі.